У нас в студії Євген Попель, найвідоміший вінницький саксофоніст, і він не один, він тут зі своїми вихованцями. А також Євген є засновником Вінницького фестивалю саксофонної музики, за що ми Євгену дуже вдячні, тому що величезна кількість гостей нашого міста знають про цей фестиваль і, будемо сподіватися, знову завітають до нашого міста. Привіт усім! Всім привіт! Привіт! Вітаємо вас з Міжнародним днем саксофону! Ой, дякую! Ми дякую. Вас вітаємо! І сьогодні теж народився винахідник саксофону Адольф Сакс. Так, ми знаємо, знаємо також. Ми розповідаємо. Ми цілу рубрику зробили про Адольфа Сакса. Дізнались про те, що його саксофон не став відомим під час його життя, що він навіть під кінець життя розорився через те, що він робив те, що поки що було незрозуміло людям. Але пізніше, незадовго після його смерті, ми дізналися, що саксофон став дуже відомий саме завдяки джазу. Тому що саксофон зараз є лідируючим інструментом джазу. І скажіть, будь ласка, чи це є так? Чи правда джаз зараз неможливий без саксофона? І що взагалі саксофон приносить саме такий вид музики? Хочу нагадати, що саксофон був створений за майже 50-60 років до приходу джазу на нашу планету. Тому саксофон був популярний вже в академічній музиці, більш в Європі. А стосовно вашого питання про може бути джаз без саксофону, я думаю, звичайно, може, але шарм не той. Скажіть, будь ласка, а як змінюються музичні смаки українців? Чи стає саксофонна музика популярнішою? Звичайно, за останні 5-10 років саксофон став більш популярним, да? І в різних жанрах, в різних напрямках, да? Музики, і в академічній, і фольклорній, і в естраді ми вже можемо почути все більше і більше саксофону. І в джазі, да. Про смаки, я думаю, що зритель любить якісну музику, і йому байдуже там це джаз, класика. До речі, щоб гарно грали, ніж би. Заговорили про естраду. От питання до вас, можливо, до ваших вихованців. Чи мріяли б ви зіграти з кимось із естрадних виконавців? У мене такий досвід був, а що Влад скаже? Я думаю, що звичайно так. З ким, до прикладу? Можливо, маєте якихось кумирів? Є, звичайно, такі найяскравіші приклади. Найкращий академічний виконавець. Академічний, так? Правильно. Ні, про естраду. Питання про естраду. Можливо, якийсь співак чи співачка? З якою ти би мріяв би зіграти соло? Вибір, це був клас. А ви з ким грали, Євгене? Ой, у мене було багато досвідів, там студійні записи, і це були російські співачки, і це, тому що зараз вже не будемо про них говорити. Да. Так, саксофони у вас дуже різні. Взагалі, чим вони відрізняються, я так зрозумів, поки що я розумію, що по зросту. В кого більший зріст, того більше саксофон, чи як взагалі це відбувається? Майже так, так. Да. Тут представлено 4 основних види саксофона. Це сопрано. Так, є 4 види ще, так, да, сопрано. Сопрано, альт саксофон, тенор саксофон і баритон. Вот. Але всього їх 7 видів. Вот. У нас більша частина. Да. Хочу це питання прямо зачитати. Саксофон відносять до транспонуючих інструментів. Це означає, що реальна висота видаваних саксофоном звуків не збігається з висотою написаних нот. Як ви це поясните? Фортепіано. Музикант орієнтується на стрій фортепіано, да? Тобто, ви правильно сказали, транспоніруючий інструмент, то есть саксофони є два строї: сі бімоль і мі бімоль. Якщо на фортепіано береться нота до, то на саксофоні это будет, вернее, якщо на саксофоні сі бімоль буде, то на фортепіано буде нота до. А якщо на альте буде мі бімоль, то на фортепіано буде теж до. То вам окремо пишуться ноти, да, якісь не такі, як під інші окремо інструменти? Окремо йде транспорт, так, да, транспорт. Ми не будемо грузити зрителей цю інформацію. Це крута інформація, цікава. Вона така узка професійна. І так, значить, у нас є зараз 4 з 7 відомих саксофонів. Значить, альт,
Альт, сопрано. Сопрано, барітон і влад. І влад. Я зараз хочу, аби попросити вас, аби ви показали якось як окремо звучання, або, можливо, разом, щоб ми... Ми зараз такий маленький твір зіграємо, всім відомий. І якраз ви зможете почути по наростаючій звучання всіх видів саксофону. Будь ласка. Дорогі глядачі, Євген Пополь грає на своєму саксофоні і, крім того, однією рукою ще диригує хлопцям. Так, така задача. Круто, скажу чесно, з першого погляду це важче, ніж кальян. Скажіть, будь ласка, яка, от у хлопців запитати, яка в чому саме найважче саме в грі на саксофоні? Найважче – це постановка. Ні, в дітей питає. А, в дітей, все. Тобі вже нічого не найважче, все нормально. Тобі найважче зараз фестиваль організувати. Я думаю, що, звичайно, якщо виконавець, взагалі, не пристосований до музики, то, звичайно, це буде пізнати сам цей інструмент. Ну, історію, по-перше, треба знати цього інструменту. Все починається з теорії. Да. Так. Потім вже переходити до більш складних якихось... Прав, можна так сказати, це поставити виконавський апарат, потім брати правильно дихання. Тобто це вже залежить не тільки від того, який інструмент чи ще щось, а й від твоєї фізіономії, можна сказати. Від фізіології. Виконавський апарат залежить від фізіономії, означається. А виконавський апарат – це ось він, правильно? Так, так. А правда, що гра на саксофоні відрізняється від того, що інші якось дують туди, а тут якось по-іншому звук іде? Звук іде від вібрації трості. Так, це трость. А який саме звук туди? Дути туди потрібно? Да, вдихати повітря? Так. Да. Я просто, мене Женя Варенікова обманював, що туди якось не так дують. Я думав, що як в трембіту. Тобто, як в трембіту, потрібно там губами таке щось робити. Є три типи, да, звуковидобування на музичних духових інструментах. Перший тип – це муштуки, як на мідних духових інструментах. Там немає тростини, там є... Такі як стаканчик, да, ага. Положення губ, і теж повітря попадає, да, в духовий інструмент, муштук. Другий тип – це наш, це клювообразний такий, да, як у кларнетів, як у саксофонів. Тростина плюс муштук, такий, як клюв виглядає. Да. І третій тип – це габої фаготи, там просто двойна тростина. Тобто без муштука. Зрозуміло. А скажіть, а немає якоїсь професійної деформації? Там, я не знаю, губи потім болять, щелепу зводить, там, його важко тримати. Або навпаки, щось розвивається краще, там, наприклад, через гру на саксофоні. Легені, до прикладу. 100%, що духові інструменти, вони для здоров'я корисні, да, і дихання, правильне дихання, воно тільки вам допоможе в житті. От. По сходах підніматися потім легше. Що стосується там, мінусів немає. Добре, останнє питання. Вже про вас поговорили. Давай трошечки, хоч
трошечки про фестиваль. Фестиваль. Коли відбудеться, що там буде, що очікувати вінничанам на нього? Так, 16 та 17 листопада відбудеться вже шостий ежерічний, да, у нас фестиваль саксофонної музики імені Адольфа Сакса. Я всіх запрошую. 16 листопада пройдуть мастер-класи. Виставка, майстер-класи і концерт юних саксофоністів України. Приїдуть діти з Одеси, з Житомира, з Кривого Рога, з Києва, з Вінниці також будуть представлені діти-саксофоністи. І це все відбудеться 16 листопада в великому залі Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Лянтовича. А 17 листопада це буде великий такий фінальний концерт в театрі Садовського, де до нас завітають світові зірки. Це найкращий на даний час найкращий академічний саксофоніст світу Нікіта Зімін, лауреат різноманітних всевозможних Я знаю, що це відомий саксофоніст. Саме відомий і саме найкращий. І також буде австрійський дует Аліада, це дует акордеон і саксофон, дуже таке незвичне поєднання. Охоче їдуть до нас світові зірки? Ну, ми їм розказуємо, говоримо, що в нас дуже круто. Агітуєте так, що їдуть охоче? Вони будуть давати майстер-класи, навчати наших українських дітей, розказувати якісь таємниці. І також буде наш академічний оркестр «Арката», камерний академічний супровід. У якій годині? Скажіть головне. 17 листопада в 19:00 театр Садовського. Всіх запрошую. Це буде дуже шикарний концерт. Все, а тепер давай це ж саме, що тільки ще сказав. Ось в цю камеру і щось корисне скажи вінничанам, аби вони от просто зараз, завтра там, або просто зараз все кидаю роботу, іду в саксофоністи. Купувати квитки на фестиваль. Добре. Я всіх запрошую 17 листопада в театр Садовського в 19:00 години. Вас чекає шикарне шоу саксофонове, найкращий академічний саксофоніст світу Нікіта Зімін, австрійський дует Аліада, академічний камерний оркестр Арката і Євген Попи. Приходьте.